12 лютого – собор вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста. Митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин очолив пісню «Божественну літургію» з нагоди престольного свята Трьохсвятительського храму в селищі Володарка. Біля церковних воріт владику віршами та квітами зустріли діти. Ваша присутність вселяє перечуття великого торжества, яке з вашого благословення має сьогодні відбутися у нашому храмі. Низьким поклоном вас вітаємо. Я вам вклоняюся. Дорогий владико, у цей знаменний час хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласки вам не щадить, на Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить. Перша літургія звершувалася вночі церковнослов'янською мовою, а наступна – двома мовами – давньогрецькою і церковнослов'янською. Богослужбові тексти виголошувалися священнослужителями давньогрецькою. Група архієрейського хору виконала пісни-співи давньогрецькою особливих наспівів, характерних для елладської та інших грекомовних церков. Після Євангелія митрополит Августин звернувся до прихожан з проповіддю. Да подасть духовне трезвіння і ревність о спасенні посомих, правителям суди правду, воїнам терпіння, мужество і одоління на враги, сирим удовицам заступлення, болящим ісцеління, юним благое вере возрастання, старцам утішення, обиденным заступление и всем всякого времени и вечной жизни потребная, и когда в мире покаяние, желание спасения горящее, Господи работающее, добрым подвигом подвязающееся, течение наше скончая, и сподобимся небесное царство и купно с вами, всегда петь и славите, пресвятое великолепое имя Отца и Сына, и Святого Духа во веки веку. На сам кінець літургії відбулося славлення трьох святителів Христових. Владика виголосив молитву до них. Потім керуючий Білоцерківською єпархією вручив нагороду предстоятеля Української православної церкви за церковні заслуги. Орден Почаївської ікони Богородиці дружині настоятеля парафії Наталії Рискіні. Нагородив благословенними грамотами активних вірян цієї парафії та привітав іменинників.